Лаваль Нуруддін з Нігерії. А вам слово, ваше запитання. Доброго дня. Мене звати Лаваль Нуруддін. Я журналіст онлайн газети. Дякую, пане президенте. Отже, перше запитання. Світ недостатньо підтримував Африку, коли це було потрібно. У деяких африканських країнах тривають постійні військові конфлікти, які не потрапляють на перші шпальти світових медіа. Тож кожного разу, коли хтось каже, давайте підтримуємо Україну, тут в Африці люди кажуть, чому ми повинні підтримувати Україну, якщо нас ніхто не підтримував. Що б ви відповіли таким людям? Дякую вам за запитання. По-перше, я хочу подякувати за цю зустріч, подякувати Вікторії, і вона сказала, що дуже хочеться, щоб наш діалог буде відкритим. Повірте мені, я відкритий президент, абсолютно свободний, свободного народу, тому діалог наш буде відкритий. Ви можете ставити будь-які запитання будь-якого формату і обіцяю на них відповідати відкрито. Щодо підтримки світу України, щодо підтримки світу африканського континенту або держав Африки. Ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, світ повинен знати правду, що йде колоніальна війна Росії проти України. Вся війна йде на нашій території, абсолютно, і тільки на Україні. І те, що робить тут Росія, це те саме, що расизм, те ж саме, що нацизм, і є вже нове слово «рашизм». Так воно і є. Вона вважає так само, як це одна раса існує, як це велика трагедія, помилка, яка була при нацизмі, коли одна нація є, одна арійська нація і більш нікого. Те саме відбувається з рашизмом. Вони вважають, що є «русський мір», вони його так називають. Вони не поважають нас, не поважають наші території, наших людей, нашу мову. Вони вважають, що нас немає і не існує 40 мільйонів людей. Розумієте? Тобто відбувається те саме. Велика трагедія, захоплювання інших територій, людей, катування, депортації дітей тощо. І багато цього. Багато в цьому ми схожі, те, що відбувалось на африканському континенті і десь ще в деяких державах відбувається. Світу було довго все одно, що там відбувається в деяких країнах. І це неправильно. Це те, про що ми завжди говорили. Люди, які проходять через війну вже 8 років. Не буває війни на великій відстані. Те, що відбувається в Україні, те саме відбувалось в багатьох роках, на багатьох майданчиках африканського континенту. І так і є. Це несправедливість абсолютно, і це несправедливість безпекової структури, безпекової інфраструктури всього світу, яку потрібно змінювати. Ці міжнародні інституції повинні змінювати, щоб вони діяли. І ми за це виступаємо. Сьогодні, говорячи про гарантії безпеки для України, ми виступаємо як приклад, живий приклад, але трагічний приклад, який всіх запрошує до гарантій безпеки для України. Цей приклад можна буде потім розповсюджити і на інші континенти, і для інших держав, яким не вистачає життя. Але хочу вам сказати, що уваги до деяких країн африканського континенту було замало. Я скажу вам відверто, ми в Україні змінюємо політику і почали змінювати цю політику до початку повномасштабної війни 24 числа. І навіть паралельно з війною я призначив спецпредставника свого на африканському континенті. Ми хочемо розширювати наші зв'язки. Для нас це дуже-дуже важливо. Ми хочемо також знаходити для себе різні галузі для інвестування і багато різних речей. Міністр закордонних справ нашої держави, незважаючи, що зараз війна і гостра ситуація, планує восени їхати, і така буде велика політична його подорож по країнах африканського континенту. Я не можу зараз це зробити через війну. Я планував до війни, але впевнений, що після війни це зроблю. Це і важливо, і, чесно кажучи, я з радістю це зроблю. Що стосується
людей в деяких державах африканського континенту, які, наприклад, кажуть, що чому, якщо світ нам не допомагав, чому ми повинні допомагати українцям? Повинні саме через це. Тому що вони знають, як це боляче, коли світ не звертає увагу на твою проблему, на твою війну, на твою бідність тощо. Те саме відбувається у нас. І вони, які проходять цей біль або проходили цей біль, знають, як це, коли на тебе не звертають увагу. Тому навпаки, вони повинні це робити. Я наведу вам такий приклад. Наприклад, щодо заблокування наших портів Російською Федерацією. Блокування харчів, постачання харчів, до речі, до країн африканського континенту. Ми не розділяємо країни африканського континенту, ті, що виступають щодо нейтральності по відношенню до цієї війни і до нас, і ті, що нас підтримують. Ми знаємо і готові забезпечувати зерном, пшеницю всі держави, тому що голод, він не нейтральний. Він приходить до держави. Якою позиція цієї держави до війни Росії проти України не була? Це голод. Це про те, що люди будуть помирати. Тому це моя позиція. Ось чому я знаю, чим ми повинні допомогти країнам африканського континенту, так само, не розділяючи їх, так само, як і африканський континент, повинен, я вважаю, об'єднавшись, підтримувати Україну, бо за нами правда. Бо ми миролюбива держава. Бо війна на нашій території, ще раз підкреслю, не на території Росії. Дякую, пане президенте Нуріддін. Я думаю, що президент відповів на обидва ваші запитання, які ви підготували. Тож зараз хотів би передати слово Усману Бело Белерабе з Нігерії. Тож, пане Усмане, вам слово, ваше запитання. Доброго дня. Мене звати Усман Бело Белерабе з Нігерії. Пане президенте, моє питання наступне. Якими конкретними способами африканські країни могли б допомогти в припиненні триваючої російсько-української війни? Особливо на тлі страху перед збільшенням переміщення українців, евакуацією та погіршенням економіки України? Дуже дякую, Усмане, за ваше запитання. Ви знаєте, на сьогодні найважливіше – це виграти інформаційну війну. Це війна правди, правди, яка йде від журналістики України, від журналістики західної мережі, від вас, від всіх журналістів, які повинні розказати правду, не розповсюджувати дезінформацію, яку несе наративність Російської Федерації, а правду, що відбувається тут. Якщо є можливість, будь ласка, я запрошую журналістів африканського континенту, приїжджайте в Україну, подивіться, які у нас люди, ви побачите, що відбувається, побачите, де йде війна. Якщо ви не боїтесь, якщо маєте цю можливість і сміливість, будь ласка, сьогодні важливо виграти цю війну і донести до кожної сім'ї африканського континенту, що ми миролюбиві люди, ми не різні з вами, ми можемо, знаєте, мати різну освіту, ми могли навчатись на різних підручниках або на різних книжках, у нас були різні вчителі, але все одно ми всі з вами однакових цінностей. Це треба донести, що Росія просто колонізатор, який хоче захопити і знищити нашу державу. Ця інформаційна війна, вона повинна бути чесною. Правда повинна перемогти. Я вважаю, що це найважливіше. Друге, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, що Росія дає вам, що вона інвестує. Вона інвестує в африканський континент загалом менше 1% за весь цей час, менше 1% від усіх інвестицій в африканський континент. Вона не інвестує вас як в державу, вона не інвестує вас як в підприємство, вона не інвестує вас як в народ, в суспільство. Це значить, що вона не вірить в вас. Все, що вона робить, вона інвестує політично. Робить, приїжджає до вас, розказує, що вони велика держава, що вона
спадкоємиця Радянського Союзу, і нам треба розширювати наші зв'язки, але все це про що? Ви подивіться, будь ласка, сільське господарство, якщо ми беремо, і всі сьогодні говорять про харчову продукцію. Чи блокувала Україна тими чи іншими кроками постачання харчової продукції на африканський континент з Російської Федерації? Чи піднімали ми питання, щоб хліб, пшениця не доїхали з Росії на африканський континент? Ніколи. Ми боремось з ними, ми знаємо, за що ми боремось іншими санкціями. А що зробили вони? Вони навпаки блокують. А зернову продукцію тощо продає як Росія, так і Україна африканському континенту, забезпечуючи африканський континент скільки може. Ми цього не робимо, незважаючи на те, що ми захищаємось санкційно проти Росії. Ми цього не робимо, а вони силою, зброєю заблокували наші порти. Вони підтримують голод. Так скажіть, будь ласка, що вони вклали, окрім своїх приїздів, на африканський континент за всі ці роки існування? Не можна говорити, що вони з часів Радянського Союзу багато уваги приділяли африканському континенту. Це нечесно, тому що Радянський Союз, в Радянському Союзі, до речі, було багато держав, які сьогодні, так само, як на африканському континенті, бачать свою незалежність, мають свою незалежність. Всі наші стосунки побудовувались раніше, це був один напрямок. Зараз це стосунки різних незалежних держав з різними незалежними державами африканського континенту. Але я хочу, щоб в наших з вами відповідях були конкретні цифри. Якщо всіх інвестицій 1%, то ось їх ціна. Ось їх віра в майбутнє африканського континенту. Тому ми хочемо, щоб країни африканського континенту підтримали не просто Україну, а підтримали правду. А ми готові гарантувати харчову безпеку для африканського континенту. Ми готові, але ми не говоримо, що виключайте, будь ласка, поставки Росії. Ні, це ваш вибір. Це ваш вибір. З початку російсько-української війни президент Путін кілька разів чітко давав зрозуміти, що він не бачить Україну як суверенну державу, а радше як територію, яка історично належить до орбіти Москви. Пане президенте, чим закінчиться ця війна, якщо Путін так і не відмовиться від ідеї повернути Україну до сфери впливу Москви? Якщо Путін переможе в цій війні, це початок Третьої світової війни, я в цьому впевнений, великі автократії світу почнуть робити те саме. У світі буде хаос. Харчова, спровокована харчова небезпека, спровокована енергетична небезпека, а навіть не небезпека, а криза минулого року Російської Федерації, спровокована війна Російської Федерації. Це початок. Це, як то кажуть, вибачте, але це квіточки в порівнянні з тим, що буде. Я вважаю, що не дай Боже, щоб Росія перемогла в цій війні. Скільки можна ставати на ті самі граблі? Немає, ви знаєте, немає ціни у свободи. Нехай Росія не розраховує, що вона нафтодоларами може купувати свободу. Цього не буде з нашою державою ніколи. Ми будемо стояти до кінця. А коли ця війна закінчиться, залежить від об'єднання світу навколо України. Це не про Україну, це про те, що зараз тут гаряче. Це кожна держава, вона об'єднується навколо України, але уявляє вона себе, бо завтра може бути те саме у цій державі. Не дай Боже. Скільки ще потрібно воїн президентові Російської Федерації, який не бачить в своїй орбіті? Може, достатньо? Вже і вік у нього дорослий. Може, вже треба думати, що він буде казати Богові? Може, про ці речі треба думати, що він залишає на своїй землі,
що він після себе залишає, окрім пекла? Що буде з нацією Росії? Що буде з його народом? Мені здається, є речі, про які треба тверезо думати. Не диктаторські, а тверезо. Все, що зроблено, те вже зроблено. На жаль, ніхто це не пробачить. Ніхто цього не забуде. Це неможливо повернути. Неможливо. Якщо дитину твою вбили, ти не можеш її переродити. А вони вбили тисячі таких дітей. Повернути і забути цього неможливо. І ми їм не дамо. Нас дуже багато. 40 мільйонів. А ще біля 20 мільйонів в цілому, які людей, які живуть за кордоном, які не вимушені переміщені особи, а ті, які мають українське коріння тощо, ми цю історію будемо нести і передавати своїм дітям і онукам. Ми ніколи їм цього не пробачимо. Але він, одна людина, уявіть собі, 70 років, одна людина може зупинити кровопролиття. Уявіть собі, що відбувається, чому світ дозволяє одній людині це робити. 70 років, хочу нагадати всім, Радянський Союз зробив з багатьма людьми те саме. Але він протримався 70 років. Щось символічне в цьому є. Пане президенте, я з Південної Африки, і ви знаєте, що уряд вважає, що має бути мирні перемовини. В нас були мирні перемовини в нашій історії. Чи ви вважаєте, що можливо досягти миру шляхом переговорів між Росією та Україною? Як ви думаєте, наскільки, коли це може трапитись? І як ця війна може завершитись? Дякую за запитання. Ви знаєте, я вам скажу, сьогодні я президент воюючої країни, але дуже мирного народу. Ми не починали цю війну, але знаю і вірю, що ми її закінчимо. І закінчимо перемогою, але будь-яка війна, будь-які бойові дії закінчуються перемовинами. Але я хочу, щоб ми всі усвідомлювали, що до цього діалогу цей шлях дуже довгий і дуже кривавий, на жаль. 3 роки я президент України. 3 роки. 3 роки ви сьогодні не знайдете жодного президента Європейського Союзу, як мінімум, я кажу про цей континент, а можемо говорити і про інший континент, про Америку, Австралію, тощо, африканський континент. Але ви не знайдете сьогодні лідерів в Європейському Союзі, які б не отримали від мене сигнали упродовж цих 3 років, що я хочу перемовин прямих з президентом Росії. Що ми не можемо допустити повномасштабного вторгнення. Що ми бачимо, куди все іде і до чого це призведе. Що будуть десятки тисяч або сотні тисяч вбитих і мільйони біженців. І я звертався до лідерів, я їх просив. Я, чесно вам скажу, на всіх майданчиках міжнародних я про це говорив. Я хочу. Ми дзвонили. Ви знаєте, я президент. І це, вибачте, це може хтось відчуває, що це приниження, але я був готовий на багато речей. Я дзвонив йому багато разів. Вони завжди знаходили причини, щоб не давати можливість цьому діалогу. Але коли до вас зайшли після 24 числа на вашу землю, вже були окуповані частини і Крим, і Донбас, але вони зайшли сюди окупувати нас всіх, вбити нас всіх в столиці, вбивали, катували людей, зжигали цих людей, відрізали кінцівки. Я після цього що повинен зробити? Подзвонити ще раз їм? Ви зрозумієте, це не діалог, це не яке там не примирення, це ультиматум з їх сторони. Ультиматум, і він звучить так. Якщо ви не зробите так, як ми хочемо, ми будемо вас вбивати. Вони в медіа так не говорять. Вони кажуть в медіа і своєму суспільству, і інших суспільствам.
і не виключення, а країни африканського континенту. Всюди вони говорять, ми готові до діалогу. Це брехня. Що це за діалог? Як референдум в Криму? Зі зброєю в руках ми готові з тобою говорити? Тільки вони нам зав'язують руки, відрізають язик, а потім кажуть, ми готові говорити. Це не діалог, це не розмова. Це терорист, який відчуває в собі силу і безжалісний до людського життя. Він повинен був знати, що якщо так розмовляти, і якщо вони себе будуть поводити як терористи, ми будемо захищатись. Ми захищаємось. Ми на своїй землі. Скажіть мені, будь ласка, я не бажаю вам цього, але ми всі живемо. Скажіть, будь ласка, скажіть мені, залізли до вас в квартиру, залізли до вашої хати, до вашої домівки, вбили вашу дитину. Що ви повинні сказати цій людині? Ви будете його вбивати? Або ви скажете, постій, зупинись, поясни, за що ти купив дитину, убив дитину? Ні. Ні, ви будете йому відповідати, тому що у вас немає часу. Немає часу, бо він збирається вбити і вас, і всіх ваших рідних, близьких. Саме так вони поводились на всіх окупованих територіях, особливо на тих, які ми деокупували. Можете приїхати, подивіться, походіть по цих домівках. Чому вони пусті? Чому порожні ці домівки? Де ці люди? Де вони закопані? Вони не пропонують ніякий діалог. Вони пропонують нам здатися, прийняти їх мир, забути, що у нас є земля, забути, що у нас є свій прапор, забути, що це наша історія. Просто стерти нас. Дякую. І наступне запитання. Можливо, вже пан президент відповідав на це. Відносини України з африканськими країнами до війни і після війни. Як ця війна змінить відносини України з африканськими країнами? Ви знаєте, я спеціально попросив виписати для мене, я щоденно говорю з багатьма лідерами всього світу, я говорив з Єгиптом, з ПАРом, з Нігерією, Сенегалом, Мозамбік, Кот-д'Івуар. Я сам здивований, що ми змогли все ж таки підняти цей пласт, про який забувала наша дипломатія. І я вважаю, що це спільна проблема України і країн африканського континенту, що ми не наблизилися одне до одного всі роки незалежності України, 30 років. Я хочу це змінити, і незважаючи на війну, я з цими лідерами цих держав, про яких я зараз сказав, останнім часом з усіма з ними я зміг поспілкуватись. Сьогодні Гвінею-Бісау, завтра ще Малаві будуть у мене розмови. Мені складно паралельно з війною вибудовувати стосунки з лідерами африканського континенту. Я дуже хочу. Я хочу, щоб ми були гарантом харчової безпеки, я хочу розвивати це, я хочу, щоб суспільство на країнах африканського континенту, кому потрібно, хто хоче. Тут, дивіться, тут у мене дуже демократичне ставлення для цього. Ми хочемо це забезпечувати, ми хотіли би бути гарантами харчової безпеки для вас. Це те, що в нас є, те, що в нас зростає. Те, чим ми пишаємося, і наші люди, працьовиті, ми в цьому знаємо толк. Ми це вміємо. І я вважаю, що це великий вклад. Але і ми хочемо обмінюватись культурними цінностями. Я хочу це підняти на новий рівень. Менше 1% інвестицій Росії в африканський континент. Вони в 30 разів нас більше. Але я хочу інвестиції. Інвестиції українців в африканський континент і навпаки, мати інші економічні зв'язки. Я в цьому дуже зацікавлений. Я вважаю, що це недооцінена територія, недооцінені країни і недооцінений потенціал людей. Я так вважаю, тому що я знаю, наскільки недооцінений наш край і наші люди. І зараз через блокування портів весь світ побачив, скільки всього робила Україна і скільки вона
може зробити, яким серйозним гарантером вона може бути в тій чи іншій галузі. Так само, я вважаю, недооцінений потенціал країн африканського континенту. Я знаю, і я хочу це зробити. Пане президенте, дякую за ваші відповіді. Я хотів би поставити питання щодо вашого відношення до Південної Африки, бо вони зайняли таку неоднозначну позицію щодо війни, і вони не засудили російську агресію в Україні, і вони кажуть, що війна була невідверненою, невідворотньою, і я хотів би запитати, як ви відноситесь до позиції Південної Африки, і чи ви згадували про це у вашому спілкуванні з президентом Південної Африки? Дуже дякую за запитання, Петре. Я згадував про нейтральність позиції Південно-Африканської Республіки, і ви знаєте, це початок наших відносин. Я не вважаю, що у війні повинна бути нейтральність. Я завжди цього, чесно вам скажу, не розумів. Може, моя така гостра відповідь і гостре відношення через те, що я відчуваю війну, бо я в цій війні. Може, це так. Може, так боляче це не відчувається на відстані. Напевно, це так. Але я вважаю, що нейтральність, вона, це неправильне відношення. Нейтральністю між життям і смертю не може бути, між життям і голодом не може бути, і в випадку Росії і України немає нейтральності. Хтось може через брак коштів, зброї, санкцій або політичної ваги не може вплинути на щось, чогось не вистачає, але дипломатично потрібно засуджувати смерть, засуджувати автократію, засуджувати расизм, нацизм і рашизм, те, про що я сказав, засуджувати агресію. Так, ти можеш, у тебе може не бути зброї, ти можеш бути не найбільшою країною у світі, але ти не маєш права бути нейтральною, бо коли ти нейтральний до війни, ти одразу з великої держави перетворюєшся у дрібну. Тебе ніхто не бачить, і світ тебе не бачить, і ти не впливаєш на світ. А значить, ти не впливаєш на спасіння і збереження суспільства. Тож, коли у тебе будуть проблеми, пам'ятай, що світ або хтось світу також може бути нейтральним. І я вважаю, що це неправильно. Це не про бізнес, це про життя людей. Тут не працює дай на дай. Ти мені зерно, а я тобі зброю. Або навпаки, так не може бути. Наприклад, УПАР завтра буде вистачати, не дай Бог, пшениці. Що ми повинні сказати? Що ПАР була нейтральна, тож давайте будемо ставитись до голоду також нейтральними. Да хто ми після цього? Ми після цього нелюди. Нелюди. А я вважаю наше суспільство цивілізованим іншим. Тому я вважаю, що позиція нейтральності, вона не сучасна. Я хотіла поставити запитання щодо дезінформації чи поширення неправдивої інформації в соціальних мережах щодо того, що та зброя, яка постачається в Україну, може бути контрабандою, вивезена з країни та потрапити на чорний ринок Європи чи навіть Африки. Чи можете ви пояснити причину цих поширень цієї інформації в соціальних мережах та в інших ЗМІ? Як ми можемо знати, правда чи це чи брехня? Дякую за запитання. По-перше, цей наратив Росія постійно використовує для того, щоб партнери не поставляли нам зброю, не давали її, не підтримували або не продавали. Це зрозуміло, вони цим борються. Вони спочатку боролися з тим, що вони просто вбивали наших людей на залізничною дорогою, які пересувалися. Якщо зброя пересувалась залізницею, вони зруйнували нам інфраструктуру, мости, потім блокували нам море, робили все можливе, але розуміли, що ми будемо все відбудовувати, нарощувати силу нашої армії, бо у нас немає виходу, ми на своїй землі, я повторюсь, тим не менше, ми їм просто так здаватись не збираємось. І тоді вони почали розповсюджувати один з своїх фейків, що ми торгуємо цією зброєю. Послухайте, ми не такі покидьки, як вони,
Ми не торгуємо людьми, ми не торгуємо зброєю, ми не торгуємо своєю гідністю і своєю державою. Ось в чому різниця між нами, між нашими військовими і між їх військовими. Друге, у нас відкрите є програмне забезпечення, абсолютно відкрита програма для наших партнерів з Британії, для Сполучених Штатів і деяких інших партнерів, які нам допомагають зі зброєю. Це відкриті дані, де вони бачать пересування нашої зброї. Вони бачать, яка постачається і яка вона, і де вона знаходиться, на яких складах, і де вона знаходиться в тих чи інших частинах. Так, повного відкритого доступу немає, тому що як тільки щось буде відкрите, Росія одразу наносить туди ракетні удари крилатими ракетами. А іноді навіть вони не мають підтвердження, але на всяк випадок вони наносять удари, попадають, ви знаєте, по цивільним будинкам тощо, на всяк випадок, щоб просто був хаос в Україні. Тому ці дані, вони відкриті, тому вірити в це неможливо. Ви не чуєте від лідерів держав, які є лідерами в постачанні нам зброї, гуманітарної допомоги, іншої допомоги. Ви не чуєте від них цього, тому що ці дані для них у відкритому доступі. Доброго дня. Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Питання, коли Україна говорить про переваги, які Африка отримує, підтримуючи українську позицію. Ми здебільшого чуємо про забезпечення продовольчої безпеки у світі та відновлення всіх видів поставок з України в Африку після закінчення війни. Але чи є якісь економічні вигоди, які ми можемо отримати прямо зараз від бану Росії на міжнародних ринках? Дуже дякую. Ви знаєте, якщо чесно, я думаю, що попереду між Україною і країнами африканського континенту буде багато великих економічних проєктів. Ми би з радістю інвестували, наш би бізнес з радістю інвестував би в країни африканського континенту. Доступу дуже складно добитись. Навіть я, президент України, не можу знайти доступ до того, щоб всі лідери країн африканського континенту просто мене почули. Наш бізнес багато разів жалівся нам, що його витісняють, що вони не можуть долучитись до інвестиційного ринку країн африканського континенту. Але є можливість, є бажання. І через те, що Росія всіляко блокує. Але, ви знаєте, якщо б Україна витісняла б Росію з вашого ринку, це одна історія. Це війна за ринки. Це ще можна хоч якось прагматично зрозуміти. Але якщо їх інвестиції, ще раз підкреслюю, менше 1% в ваші країни, країни вашого континенту, то це просто політичне питання. Тому вигідні економічні стосунки, а вже ж вони будуть. На жаль, сьогодні через війну ми розуміємо, що вони уповільнені. Нам складно сьогодні говорити, що ми зараз прямо будемо інвестувати дуже сильно. Але ви розумієте, що це війна, вона ненадовго. Друга історія – це IT-індустрія. Я не знаю, наскільки ви інформовані. Цей напрямок в нашій державі один сьогодні найбільших на європейському континенті. Те, що ми запровадили, які інформаційні цифрові послуги для населення України, у нас все це працює. У нас вони на високому рівні. У нас майже всі сьогодні послуги, які були раніше на папері, у нас вони цифрові, сучасні. Тому, коли був ковід, у нас працювала держава. Тому, коли були повномасштабне вторгнення і cyber attacks на Україну, на всі наші інституції, у нас все спрацювало, ми все відбили. У нас сьогодні найпотужніша цифрова галузь в Україні. І незважаючи на війну, всі інституції, від банківських до урядових, до всіх послуг, все це працює. У нас велика кількість вже компаній, які зареєстровані Дія Сіті. Це така велика бізнес-модель. Вона зараз працює. Там велика кількість
тисячі вже серйозних компаній. Оце цифровізація держави, ми готові ці послуги розширювати. Ми готові це дати сьогодні вже країнам африканського континенту. Це дуже круто, всім нашим людям подобається. Сьогодні наші люди у телефоні мають все, всі документи. Відкривають бізнес 7-15 хвилин, закривають бізнес, якщо потрібно, за такий самий час. Мають всі послуги від ковід-сертифікатів до квитків, від паспорту, будь-яких ID, від сплати податків до пенсій тощо. У нас електронна країна і ми йдемо. Йдемо туди, щоб 100% послуг, всіх послуг держави люди отримали в цифрі. Ось ця галузь, вона може бути також запроваджена і у вас, якщо ви хочете. Я знаю, що у вас в багатьох країнах це зараз запроваджено, але точно ми можемо поділитися цим досвідом. Дуже дякую, пане президенте. Хотів поставити запитання про те, чи є у вас занепокоєння щодо російських кораблів, які використовують гавань Кейптаун для того, щоб обійти заборону на постачання певних нафтогазових продуктів. І крім того, у вас також є певні, скажімо так, дослідження в Антарктиці, і чи те, що росіяни, як росіяни використовують порти в Кейптауні, чи воно створює для вас певні занепокоєння чи проблеми? Дякую за запитання. Ви знаєте, чому для нас потрібна була підтримка і санкційна підтримка від країн африканського континенту? Для того, щоб все ж таки об'єднався світ, і Росія не змогла обходити ті чи інші санкції. Вона, на жаль, сьогодні використовує іноді бізнеси, навіть тих країн, де лідери підтримали антиросійську позицію і програму щодо застосування санкцій. Вони обходять через ті чи інші бізнеси. Ми розуміємо, що якщо Російська Федерація знаходить всі ці обходи, і банківські обходи, і як вони очищають свої гроші, і як вони обходять санкції щодо експорту своїх товарів, як вони домовляються з окремими портами. І ось вам, наприклад, останній випадок, коли вони забрали наше зерно, вкрали наше зерно в наших портах і просто вивозили в інші держави. Як ми можемо боротися з цим? Ми можемо боротися тільки на дипломатичному рівні через наше Міністерство закордонних справ. Ми дзвонимо, ми блокуємо, наші розвідки об'єднуються і блокують. Це дуже складний момент. В цілому, обхід санкцій Російської Федерації через тих чи інших лідерів, які навіть медійно підтримують санкційну політику проти Росії, а потім завдяки своєму бізнесу, тому що відчувають тиск свого бізнесу на їх лідерство і на їх політику, ці обходи, вони, чесно кажучи, дають можливість Росії відчувати, що війна може бути довгою, що вони будуть продовжувати накопичувати гроші від торгівлі, як морськими коридорами, від торгівлі, використовуючи свої нафтові або газопроводи тощо. Цим, знаєте, як поки ми, наша політика не буде об'єднаною проти Росії, до цього моменту вона не припинить свій вплив на спокій і стабільність у світі і не припинить війну в Україні. Дуже дякую за цю можливість. Я за Кенії. Російська війна в Україні, вона вплинула на відновлення після епідемії ковіду. Це призвело до того, щоб підвищили ціни на продукти, вплинуло на торгівлю. І Африканський Союз закликає до політичного врегулювання цього конфлікту. Якою є ваша реакція на це?
адже цей конфлікт впливає дійсно на Африку, і як Африка може долучитися до посередництва цього конфлікту, до вирішення того конфлікту. Зокрема, Кенія дуже критично ставилася до власне цієї ситуації під час засідань в ООН. По-перше, дякую за запитання. По-перше, ви самі сказали про ООН. Дуже важливо, щоб Африканський Союз, країни Африканського Союзу підтримали ініціативи України політично на ООН і на всіх інших політичних майданчиках. Там не можна бути нейтральним. Ще раз, може бути хтось нейтральним, коли питання йде про зброю. Якщо у тебе в Конституції є такі питання, напевне, може бути, якщо це порушення твого внутрішнього законодавства. Але все одно все можна змінювати. На те ми живемо, на те ми політики, щоб змінювати на найкраще. Але нейтральними щодо політичної підтримки бути, це дуже странно виглядає. Тому на цих майданчиках щодо зберігання безпеки і миру у світі, на майданчиках ООН, саме Радбез ООН на цих засадах і створювався. Тому на цих майданчиках не можна бути нейтральними, а треба підтримувати Україну. Максимально об'єднувати країни, які є вашими сусідами, які є з вашими близькими сусідами і партнерами на африканському континенті, дати можливість широкого майданчику нам з вами спілкуватись, ділитися реальністю, ділитися правдою, заохочувати ці країни, підтримувати і бути з такою ж позицією, засуджувати агресію Росії. Це дуже важливо, і якщо чесно, це ваше право, ви суверенне, але не можна, мені здається, приймати високопосадовців з Російської Федерації, які приїжджають і показують себе мирними людьми, а самі приїжджають сьогодні до вас, вони мирні, тому що їх ніде не приймають. Майже всюди від них відсторонюються. Навіть ви бачили, що відбувалось на G20, коли були міністри закордонних справ. Так не можна. Вони до вас приїжджають, тому що вони не ведуть війну на вашому континенті. Але вони все це все одно будуть підбурювати. Їм не потрібна ніяка стабільність у світі. Вони хочуть бути впливовими. Вони не знають, як їм підняти економіку в своїй державі, бо гроші, які вони заробляють в своїй державі, вони витрачають на зброю. Тож вони будуть шукати інші майданчики, де вони можуть сіяти хаос. Тому до вас вони приїжджають, а в цей момент ідуть війни. Грузія, Абхазія, будь ласка, подивіться, Молдова, там Придністров'я, Україна, тут повномасштабна війна, так і є. І тому я вважаю, що їх дипломатична ізоляція – це дуже правильно, бо світ повинен до них повернутися спиною. Чому? Тому що світ повинен вже розкрити очі і подивитись, що Україна давно спиною до всіх повернулась, окрім себе. Маю питання щодо підтримки Росії з боку Африки. Це ще з часів апартеїду 80-х років. Я знаю, що Україна тоді була частиною Радянського Союзу, і Україна надавала Південно-Африканській Республіці допомогу під час боротьби за апартеїду. І хтось сказав, що Росія дала зброю тоді, як хтось давав гроші. І як ви думаєте, чи Україна може, наприклад, скористатися цією історією для того, щоб власне залучитися підтримкою? Адже Україна таки приймала біженців з пару в 80-х років. Можливо, чи ви використовували ось цей наратив для того, щоб певним чином вплинути на Південну Африку, чи побудувати подальші взаємовідносини з ними, згадуючи цю ситуацію, яка була в 80-х роках? Дякую, Керен, за запитання. По-перше, не можна використовувати тільки те, що ми робили раніше. Я вважаю, це неправильно. Не можна згадувати це
ті наративи, які робить Росія. А ось раніше Радянський Союз, а він підтримував, він допомагав. Так і є, і в Радянському Союзі всі ми були. І всі ці держави, які навіть які воюють зараз одне у одним, підтримували. Не можна хвастатись тим, що ти підтримував людей і приймав біженців. Та це твоя, як людини, це твоє зобов'язання на цій землі – допомагати кожному слабшому, не забирати чуже, підтримувати людей, боротись з хворобами разом, боротись з ковідом. Сьогодні ми боремося і боремося раніше. Не можна. У тебе є вакцина, тож ти лікуєш тільки своїх, тільки друзів, а все інше – люди хай помирають. Так не можна жити, бо так не можна вижити. Ось про що я говорю. Тому і звертаючись сьогодні до вас, ми говоримо про цінності. Приймати біженців. Сьогодні десятки країн у світі приймають вимушено переміщених осіб. Я їм вдячний. Але я знаю, що їм моя вдячність не потрібна. Більшості людям не потрібна. Це їх обов'язок. Обов'язок як людини. Те саме робила і Україна раніше. Просто люди. Просто люди, які були в Радянському Союзі, в Україні безпосередньо. Ми все це робили. Те саме була, а ви пам'ятаєте, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Була така трагедія, велика трагедія. Так само виїжджали люди, їх зберігали спеціалісти з різних куточків світу. І ось чому я кажу, що ті великі проблеми, які були або є на деяких територіях деяких держав африканського континенту, якщо вони були непомічені, це несправедливо, це неправильно. І тому світ сьогодні повинен об'єднуватись навколо будь-яких викликів і будь-яких проблем. Thank you so much for your question. Дуже дякую за ваше запитання, за відвідування цієї конференції. Звичайно, велике слова вдячності на адресу президента. Ми чудово розуміємо, наскільки зараз складно знаходити час. Ми дуже сподіваємося, що Африка та Україна перетворяться на стратегічних партнерів. І ми дуже раді, що ми починаємо цей діалог. Дуже дякую.